України. У студії відкритого новини з вами Вікторія Вахрушина. Наша команда продовжує боротьбу на інформаційному фронті. Про головне на цю годину – далі. На Дніпропетровщині запровадили аварійні відключення електрики. Споживачів закликають максимально заощаджувати. Заперечували збройну агресію РФ та виправдовували дії окупантів. В Павлограді СБУ викрила 3 колаборантів. До знеструмлення готові. Дніпровську підземку забезпечили потужними генераторами на випадок відключення електрики. Як вберегтися від біди? В одній з шкіл Томаківської громади ДСНСники відкрили клас безпеки. Тренування при свічках. Спортивні зали Дніпра пристосовуються до роботи в темряві. І про це та інше більш детально. Графіки не діють. Вимкнення можуть статися будь-якої хвилини. На Дніпропетровщині запроваджені аварійні відключення світла. Все через зростання дефіциту потужності в мережі, яка ще не оговталась після ворожих ракетних ударів. Про це заявили в «Укренерго». За даними оператора, споживання електроенергії в державі підвищилось через суттєве зниження температури та відновлення роботи промислових підприємств. До областей доведені ліміти використання електрики. Але в нашій області вони були критично перевищені вже зранку. Для збереження стабільної роботи та уникнення масових аварій в енергосистемі застосували аварійні відключення. Енергетики просять максимально заощаджувати, аби швидше повернутися до погодинних графіків. Нагадаємо, на випадок вимкнень світла у регіоні працюють понад 400 пунктів незламності. Там можна підзарядити гаджети, зігрітися, випити гарячого чаю або кави. Уроки нон-стоп. Педагоги Дніпра вчаться створювати якісні відеоуроки для своїх учнів, аби ті змогли продовжити навчання у разі вимкнення електрики. На сьогодні ази виробництва освітнього контенту опанували за 300 вчителів, а в кожній школі Дніпра вже йде запис авторських уроків. Більше про унікальний проєкт у нашому сюжеті. Навчаються, аби навчати інших. Дніпровські вчителі приєдналися до унікального проєкту, аби забезпечити своїх учнів якісною освітою у будь-який час. Створюють цікаві відеоуроки, які діти зможуть переглянути навіть під час відключення світла. Знаєте, для дітей такі навчальні відеоролики будуть дуже зручними, оскільки дійсно зараз не всі діти можуть бути присутніми на таких синхронних заняттях. Тому дитина, коли буде переглядати такі відеоролики, вона зможе зупинитися в будь-яку секунду на певному фрагменті даного відео, повернутися назад, переглянути ще раз. Аби освітній процес був гнучким та якісним, відеоуроки будуть доступні завжди. До того ж, записуватимуться особисто вчителями для своїх учнів. Кожна дитинка, вона звикає до свого вчителя, до його стилю викладання, до його голосу, до його темпу викладання. А кожен вчитель, він знає, що потрібно його класу, кожній окремій дитині. Так, щоб побудувати окрему індивідуальну освітню траєкторію кожної дитини, вчитель знає підхід до кожної дитини. Тому ми запропонували всім вчителям нашого міста пройти таке навчання. До пошуку програм запису та редагування долучилися найкращі вчителі інформатики міста, аби допомогти своїм колегам знайти зручні та нескладні додатки для створення якісного контенту. Це такі курси, які вдосконалюють не тільки вчителів, а й нас, бо ми кожного разу, пристосовуючись до нових реалій, шукаємо нові і нові програми, які саме доступні вчителю. Після того, як вчитель записав, звичайно, цей відеоурок треба відредагувати. Редагуємо, ми знайшли таку програму, як ClipChamp. Ця програма є онлайн, вона україномовна і дуже легка в користуванні, тому вчителі дуже швидко її опановують. Навчання вчителів триває вже 3 місяці. За цей час секрети створення освітнього контенту освоїли майже 400 педагогів. Тому нон-стоп освіті бути. Ольга Величко, Дар'я Пшенична та Олексій Кікоть. Open News, телеканал «Відкритий». І ще інформація для школярів. Для учнів 5-х, 6-х та 10-х і 11-х класів дніпровських шкіл перевипустять учнівські квитки. Про це повідомили в міськраді. Основна мета – оновлення даних дітей, передусім фото, кажуть в КП «Цифрова трансформація процесів міста є Дніпро». Фахівці зазначають, чим швидше їм надішлють світлину, тим швидше вони надрукують новий документ.
Ми гадаємо, що це приблизно буде вже у лютому кінці, березні місяці всі отримають свої нові учнівські квитки за перевипуском. Також хочемо нагадати, що діти, у яких просрочений учнівський квиток, то у них є голограмна наліпка, яка діє до 30 березня 2023 року. Тобто всі, хто мають цю наліпку, можуть їздити безкоштовно навіть з просроченим учнівським квитком. До знеструмлення готові. Через постійні відключення електроенергії без світла залишаються не лише житлові будинки, а й інфраструктурні об'єкти. Не виключені і метро. Аби підземка продовжувала працювати і щоб зберегти нові тунелі, з яких треба постійно відкачувати ґрунтові води, метрополітен забезпечили потужними генераторами. Їх функціонал перевірив мер Дніпра Борис Філатов. У нас є аварійний протокол, і по аварійному протоколу ми застосовуємо додаткові генератори, які у нас пересувні і встановлені на самоскиди. І зараз по цьому протоколу ми працюємо з нашими співробітниками. Протокол відпрацьовано, вода відкачується. У нас передбачені всі аварійні випадки, є система дубляжу, подвійного контролю. Нагадаємо, до Великої війни метрополітен у Дніпрі активно розбудовували. Проте з лютого минулого року роботи на трьох запроєктованих станціях довелося призупинити. Але всі ці місяці підземка працює не лише як транспортна лінія, а й як сховище на час повітряних тривог. Крім того, метро час від часу використовують як майданчик для безпечного проведення заходів. В случае чого протягом двох годин потрібно ці дизельні генератори включити, подати напругу вже від дизельного генератора. Це відбувається, коли на підстанцію від міських мереж йде вимкнення. В течение двох часов начинаем работу по откачке воды и для поддержания горных выработок и электросетей. В случае, если зима минус 20, минус 15, как мы видели, уже дизельный генератор может давать сбои. Для этого есть мобильный дизельный генератор, который доставляется в случае аварии на все стволы. Лікарні Дніпра працюватимуть у штатному режимі навіть в умовах можливого блекауту. Про це повідомила чергова по місту заступниця директора департаменту охорони здоров'я Олександра Бодня. Під час інспекції вона відвідала один з найбільших медзакладів. Там встановили 4 генератори. Один з них передали благодійники, 3 інші придбали коштом міського бюджету. Альтернативні джерела живлення забезпечують безперебійну роботу операційних, реанімаційних, хірургічних та інших відділень лікарні. Завжди зі світлом і амбулаторії. Там облаштовано 25 генераторів. Тут є питна вода, технічна вода, запаси їжі деякі для діточок якісь. І також хочу звернути увагу, що у разі, якщо виникне така потреба і не буде світла або віялові відключення, тож генератори зможуть забезпечити повністю увесь центр 4-поверхової будівлі, тож кожен кабінет буде зі світлом. Пацієнти і лікарі забезпечені повністю всім, і ніхто не повинен переживати, так що все буде добре. Відвідала чергова по місту і пункт незламності у 93-й школі. Він обладнаний усім необхідним. Містяни можуть зігрітися, зарядити гаджети. У пункті є також аптечка, запаси питної та технічної води, кімната для матері і дитини. А «Укрзалізниця» разом зі шведським активістом-режисером Себастьяном Лінстромом запустила гуманітарний проєкт, щоб забезпечити українців свічками довготривалого горіння. Кожен бажаючий може підтримати ініціативу донатами на сайті Kickstarter. Організатори зазначають, понад 50% електричної системи України пошкоджено або зруйновано російськими окупантами, через що мільйони людей залишаються без електропостачання. Ініціатива планує забезпечити свічками 17,5 тисяч домогосподарств. І хоча проблеми зі світлом проєкт не вирішить, однак таким чином організатори хочуть привернути увагу міжнародної спільноти до ситуації в Україні. Ще 3 колаборантів викрила Служба безпеки України на Дніпропетровщині. Ворожих поплічників, які заперечували збройну агресію РФ та виправдовували дії окупантів, виявили у Павлограді. Серед них – експрацівник оборонного підприємства, колишня співробітниця райадміністрації та освітянка. Запроданці не приховували симпатії до кремлівського режиму, закликали до передачі українських територій під керування російської влади, поширювали антиукраїнські меседжі та критикували надання військової допомоги Україні.
Україні західними державами-партнерами. Контент розповсюджували через особисті акаунти у соцмережі та супроводжували його своїми коментарями. Під час обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які колаборанти використовували у протиправній діяльності. Колишній працівник одного з підприємств оборонно-промислового комплексу був активним прихильником військового вторгнення РФ в Україну. Він не приховував своє захоплення політичним керівництвом країни-агресора і через особистий акаунт у соцмережі розповсюджував деструктивний контент антиукраїнської направленості. Пости з підтримкою окупації рашистами українських територій розміщувались ним на власній сторінці і доповнювались особистими коментарями. Всім фігурантам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність. Перевіряється інформація щодо можливої співпраці ворожих пропагандистів зі спецслужбами країни-агресора та зв'язків з іншими прибічниками військової агресії. Наркотиків на 250 000 гривень вилучила криворізька поліція в місцевого жителя. Понад кілограм канабісу слідчі знайшли під час обшуків у квартирі 47-річного чоловіка. Встановлено, що наркотики зловмисник збував з рук в руки. У правоохоронних органах зазначають, у фігуранта вдома також виявили обладнання для вирощування марихуани, 7 тисяч доларів, 33 тисячі гривень, а також мобілки та стартовий пістолет, перероблений для стрільби травматичними набоями. Все направили на експерт. Тезом поліція порушила кримінальне провадження. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Загинули діти. У Криворізькому районі провалилися під кригу і втопилися брат та сестра селища Чабанове. Трагедія сталася ввечері вівторка, 10 січня, у Глеювацькій громаді. За попередньою інформацією, 9-річний хлопчик та 5-річна дівчинка пішли вдень з дому. Дітлахи гуляли по тонкій кризі на місцевому ставку і провалилися. Ввечері їхні тіла на відстані 70-100 метрів від берега дістали батьки. Наразі поліція встановлює всі обставини. Попередньо родина не знаходиться на обліку в соціальних службах. Шановні батьки, звертаюсь до кожного. Роз'ясніть дітям, що наразі лід тонкий і дуже небезпечно знаходитися на водойомах. Це смертельно небезпечно. Будь ласка. А в Криничанській громаді Кам'янського району у власному будинку згорів чоловік. Займання виникло всередині приміщення і вогонь розповсюдився за лічені хвилини. Наразі встановлюють дані загиблого. Водночас у Кривому Розі на пожежі постраждали четверо. Приватний будинок зайнявся десь о 3:00 ночі. Полум'я швидко охопило приміщення та поширилось на дах будинку. Внаслідок пожежі постраждали 33-річна жінка та троє дітей – 4, 6 та 12 років. Їх ушпиталили з отруєнням продуктами горіння та опіками. Уроки з рятувальниками. На Нікопольщині в одній із шкіл Томаківської громади ДСНСники відкрили клас безпеки. Там є різні тематичні ігри, посібники, плакати. В ігровій формі малюкам розповіли, як вберегтися від біди, запобігти пожежі, як правильно діяти, якщо натрапили на вибухівку, чи надати допомогу. Діти розмальовували картинки з мінами, відповідали на питання та розпитували надзвичайників про їхню роботу. В подальшому заняття в класі безпеки проводитимуть як фахівці ДСНС, так і шкільні вчителі. Комунальники Дніпра оновлюють зливову каналізацію на жвавій ділянці Донецького шосе. Усе, аби не підтоплювало вулиці поряд. Фахівці планують відремонтувати понад 300 дощоприймальних колодязів. Замість старих залізобетонних труб укладуть понад 100 метрів пластикових. Також від Кайдацького мосту до вулиці Березинської встановлять нові грати, які розраховані на 40 тонн навантаження. Крім ремонту, планують прочистити кілька кілометрів зливових колекторів. До оновлення дощоприймальної системи місто залучило понад 10 одиниць спецтехніки та зо 30 фахівців. Повністю замінимо всі необхідні смотрові колодці, всі дощоприймальники. Ми використовуємо цю технологію вже кілька років. Можете подивитися, ми встановлюємо там опалубку, після цього ставляться антивандальні кришки. І жителі, коли ці роботи будуть закінчені, я думаю, оцінять, тобто дійсно бачать різницю. Замінити старі на нові. Вже за кілька днів в Україні стартує обмін електричних ламп розжарювання на енергозберігаючі LED-лампи. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Програма обміну спершу пройде у тестовому режимі. Прем'єр також зазначив, на першому етапі планують замінити до 500 000 ламп у 6 регіонах нашої країни. А за 2 тижні проєкт запустять по всій території України. Енергетики кажуть, одна світлодіодна лампа в 7 разів економніша, аніж лампа розжарювання.
Подати заявку на нові лампи українці зможуть у застосунку «Дія». У першій партії в Україну з-за кордону надійде 15 мільйонів ламп. Кожен зможе подати заявку через «Дію», а потім отримати 5 нових ламп у найближчому відділенні «Укрпошти». Увесь процес буде максимально простим і швидким. Дякую партнерам за підтримку, зокрема Єврокомісії, яка закуповує для України 30 мільйонів світлодіодних ламп, та Франції, яка додає ще 5 мільйонів. А поки лампи у дорозі, займаються спортом у Дніпрі все частіше при свічках. У такій вимушеній романтиці опинилася більшість залів Дніпра. Через постійні відключення світла відвідувачам доводиться тренуватися ледь не навпомацки. Спортивний одяг замінити на светри та шапки, а про гарячий душ – лише мріяти. Як спортзали міста виживають під час електровідключень – дивіться далі. Півтора місяці тому цей фітнес-центр поринув у справжній апокаліпсис. 9 днів без світла, води та опалення привели його не тільки до спартанських умов, а ще й до відтоку клієнтів. А ті, хто лишилися, не змогли зігрітися навіть при інтенсивних тренуваннях. Дуже холодно, замерзали. В залі було 0 градусів. Плюс нет света. З фонариками дуже тяжко займатися. Це добре, у нас є великі вікна, це дневний світ. І до 4 годин ми хоча б від вікон отримали дневний світ і могли займатися. Отток людей, звісно ж, пішов, тому що не можна ні прийняти душ, ні вмитися, у нас перемерзла вода. Компенсувати вимушені незручності довелося власними силами, каже власник центру Валерій Пархоменко. Відтак привозив теплий одяг і для персоналу, і для відвідувачів. А ще зігрівав гарячим чаєм. Спочатку я привіз термоси. Делаешь там 3-4 термоса, какие-то печенья, что-то еще ставишь на стол, чтобы клиенты могли подходить, тренера могли подходить, пить горячий чай хотя бы. Потом уже клиенты начали говорить, Валерий Владимирович говорит, мы сами будем привозить свои термос, свою теплу одежду, только не закрывайте зал. Потому что у меня уже дошли мысли до того, что просто его закрыть. Від стадії відчаю до стадії прийняття та дії. Аби не сидіти склавши руки, вирішили виправляти ситуацію самотужки. Наскільки це можливо. Когда стало очень холодно, я понимал, что большая потеря идет с окон. Особенно если ветер с Днепра, то мы натянули пленку. Это плюс 3-5 градусов дает 100%. А мы тоже экономим. Мы тоже делаем какой-то романтик, включаем гирлянду, дежурный свет и не включаем основной, чтобы не тратить электричество. Опять-таки отопление – это кондиционеры. Максимально включили, натопили помещение, чтобы оно держало тепло. Если в случае выключили, то там какие-то там 2 часа еще тепло держится. И хоча це трішки покращило ситуацію, однак сильно її не змінило. Підкачують свої м'язи та терпіння ще в одному спортзалі Дніпра. Через те, що знаходиться в підвальному приміщенні, денне світло сюди майже не потрапляє. Тому під час електровідключень і вдень, і ввечері рятують лише ліхтарики. На часах 2 часа дня. Да? Смотрите, через час тут вже буде зовсім плохо видно. В даний момент нету світла, у нас не працюють дорожки. Освещение у нас слабое, у нас небольшие окна, они созданы для того, чтобы проветривание было в зале, а не для освещения. После наступления темноты, то есть там после 3 часов, мы используем всевозможные там, средства, там используем фонари, телефоны, гирлянды, то есть пытаемся освітити зал всіми можливими способами. Ну, цього не вистачає. Однак, як би складно не було, припиняти свою діяльність спортзал не планує. Адже, за словами тренера, за 10 років існування відвідувачі стали однією спортивною сім'єю, а своїх у біді не кидають. Ми стараємося для них, але ми намагаємося знаходити різні способи, да, как бы продлити нашу роботу. Тобто, тяжело, але ми стараємося, намагаємося не закриватися. У схожих ситуаціях опинилися більшість спортзалів Дніпра. Деякі зачиняються, інші намагаються втриматися на плаву. Власники бідкаються, купувати генератор для покращення умов наразі важко. Адже ті, які зможуть забезпечити нормальне функціонування залів, мають космічні ціни. А збільшення вартості абонементів призведе до відтоку клієнтів. Тож, кажуть, озброїлися ліхтариками, термосами і терпінням. Та вірять у перемогу ЗСУ. Дар'я Пшенич, Олег Радіонов, Ярослав Засоба, Опен'юз, телеканал «Відкритий». «88 днів пекла. У світ вийшов комікс, героєм якого став дніпровський волонтер Ігор Талалай. Мальовану книжку створив пуліцерівський лауреат, канадець Ентоні Дель Коль.
У коміксі історія волонтера, який 3 місяці провів у російському полоні. Навесні Ігор евакуював людей з Маріуполя. Під час однієї з поїздок окупанти затримали Ігоря на блокпосту і відправили на фільтрацію. А потім були катівні, допити, побиття та оленівка. У полоні волонтер провів 88 днів. 88 днів у нелюдських умовах. 88 днів мордувань. Тепер дізнатися про історію дніпровського волонтера може кожен. Комікс є у вільному доступі. Мабуть, собака відчуває себе краще, якщо чесно. Ну, ти не відчуваєш себе людиною взагалі. Це постійне відчуття провини за щось, за те, що ти не, нічого не зробив. Постійне відчуття страху, моральний тиск, фізичний постійний тиск, голодування. А одна з найбільших креативних агенцій Великобританії Пабло створила рекламну кампанію для гуманітарної платформи United24. Ці рекламники співпрацюють з світньо відомими брендами спортивного одягу, автомобільними концернами та продуктовими корпораціями. Для United24 співробітники компанії зробили туристичні постери у ретро-стилі, які запрошують до України. На них зображені історичні будівлі і туристичні місця, зруйновані російськими окупантами. За допомогою QR-коду на постер можна зробити внесок на відбудову нашої країни. Нагадаємо, з початку травня і до кінця грудня 2022 року на платформі загалом зібрали понад 250 мільйонів доларів. Допомагають українцям і в Канаді. Біл Романюк, один з місцевих жителів, нащадок українських емігрантів, роздає нашим співвітчизникам гроші та буклети. Робить це, аби українці за кордоном відчували себе бажаними у новому домі. У невеличкому довіднику йдеться про середню вартість борошна, бензина. Наводиться типова ціна житла в Канаді, пояснюється податкова система. У кожному буклеті 188 канадських доларів та 40 центів. З квітня Біл Романюк розповсюдив вже 110 путівників по Канаді на загальну суму майже 20 тисяч доларів. Залишитися ситими попри темряву. Винахідливі дніпряни почали складати меню на випадок масових енерговідключень. На кухнях містян – продукти тривалого зберігання. У замітках з'являються рецепти страв, що можна готувати без електрики. Ба більше, готові накривати не буденний стіл, а святковий. Секрети швидкого і бюджетного блекаут-меню на особливий день дізнавалася наша Ніколь Савченко. На приготовление этого стола у меня ушло 2 часа. То есть я готовила самостоятельно. Мы готовим на четверых. Сосервировала я стол на четверых. На столе сейчас стоит ровно половина от того, что я приготовила. Я потратила на четверых около 1000 гривен. Лаваш, майонез, сир, овочі, гриби, консервована кукурудза, крабові палички, горіхи. Головні інгредієнти блекаут-меню. 5 видов лаваша, 3 вида сырных шариков, которые готовятся тоже в холодном способе и очень просто. Фаршированное яйцо, салат, который я назвала а-ля оливье. Экспресс-вариант оливье без вареної картоплі. Замість вареної моркви – морква по-корейськи. А чи не найпростіша страва – рулети з лавашу. Самый обыкновенный майонез, ориентировочно около 50 грамм. Размазываем мы его так, чтобы у нас справа, слева, вот видите, остаются небольшие бортики. Самый обыкновенный наш любимый арахис с солью. Опять-таки посыпали. Рекомендую к арахису использовать зелень, исключительно петрушку. Петрушку люблю, она очень хорошо подчеркнет орех. А також додати до начинки шматочки сиру, викладені в шаховому порядку. Після скрутити рулет трубочкою та відправити в холодильник на кілька годин. А ще можна заморочитися і зробити складніший рулет, скрутивши разом кілька трубочок з різними начинками. Обратите внимание, что длина рулетика, она вот практически, видите, выкладываем вот от меня. Так. И третий вот так вот. Выкладываем в шахматном порядке и просто заворачиваем. Вот этот рулет, он самый специфичный, самый его надо плотненько уматывать. А получается вот такая красота.
А якщо в домі є газова плита або горілка, можна й гарячих закусок накуховарити. Це закуска з грибами, кукурудзою сладкою і помідорами, які теж йдуть в лаваші, і вона обжарюється, сворачується конвертом, обжарюється на растительному маслі. А почти на сухій сковородці ми приготовили чебуреки. Чебуреки у мене сьогодні специфічні, тому що, опять-таки, ми не місимо з вами тесто, у нас є з вами лаваш. А замість фаршу в чебуреках – тушонка з цибулею. Закуски гарячі й ситні. У мене проблема. Це між умними і красивими, так сказати. Вот я не могу определиться. Мне и то, все мне очень сильно нравится. Мне нравятся и шарики, мне понравилось яйцо, понравился прекрасный салат, прекрасные роллы. Только что вот чебурек ем с тушенкой, ну все очень вкусно. Оцінив блекаут меню і вегетаріанець Станіслав. Я люблю готувати і люблю, наприклад, лаваші такі використовувати чи щось таке ще. Тому дуже цікаві поїдання і рецепти, так що можна поцікавитися для себе. І хоч такі страви і називаються меню блекаут, смакуватимуть вони й при світлі. І у свято та в будні. А приємного апетиту вам бажають Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Не перемикайте «Відкрите» одразу після випуску новин. Дивіться прогноз погоди. На цьому я з вами прощаюся. До зустрічі у наступному випуску новин.